Згідно з однією з легенд, церква створила завдяки одній пані, яка колись давно проїздила повз пагорба, везучи два мішки, наповнені золотом. Почався сильний вітер, нічого не було видно. Пані дуже злякалась і почала молитись. «Господи, допоможи мені вийти з цієї небезпеки, припини це зло. А за твою ласку, Боже, я на цьому місті в знак вдячності побудую церкву». Лишень встигла вона подумати, як все припинилось. На небі з'явилось сонце. А пані свою обіцянку стримала і почала пошук робітників для побудови церкви. А от про справжні дані по створенню церкви стверджують різне. Унікальність цієї церкви є в тому, що це найменша церква готичного стилю на Закарпатті. Згідно даних, які є записані на дверях цього храму, архітектором, скажімо так, був Кочалович, який побудував цей храм у 1669 році, але різні дані, це було досить давно, і тому за іншими даними ця церква побудована в 54-56 році. Але по факту дата, яка є вирізблена на дверях, вона датується 1669 роком. Одна з найвидатніших пам'яток українського церковного будівництва – церква Успіння Пресвятої Богородиці. Побудована вона без єдиного цвяха – дерев'яна, широких дубових брусів, суцільно-липової дошки, прикрашена різьбою. Головний скарб храму – його настінний живопис, що виконаний на дубових брусах церкви. Це дійсно такий унікальний витвір, тому що ця церква була побудована без використання цвяхів, про які ми знаємо, і на той період це було досить дивно, і багато церков насправді так побудовано, але ця церква в такому місці, і вона була зроблена для того, щоб обслуговувати невелику кількість жителів цього села, які на той час проживали біля 14 сімей. За даними, з 1960 року церква стала історичним музеєм, і богослужіння в ній були заборонені. Греко-католицька єпархія доклала чималих сил, щоб отримати право вести службу Божу в церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Боролись близько 3 роки, попри перешкоди та обурення місцевих. Я був призначений у 2014 році, а по суті, тільки в 2016 році нам вдалося відслужити першу службу у цьому храмі. І багато часу пройшло, багато різних перешкод було, багато різних моментів, які створювалися і з боку місцевої громади, з боку місцевого населення, які, скажімо, не виявляли бажання, щоб греко-католицька громада мала можливість десь проводити своє богослужіння. Так з нами ся боролі, що не дозволяла нам навіть у церкву прийти. І казали, що будуть і камінням метати. І своїх журналістів взивали сюди, що церква – це музей, це треба б було закрито. Ми при всі перешкоди з Божою помочю, Бог нам помог, і ми стали тут молитися. Дуже довгий час, але як я зайшла у перший раз у церкву, мені ся плакати хотіло. Дуже, дуже така благодать. Час нікого не щадить, каже отець Тарас. Сильний вітер, що притаманний місцевості, та дощ руйнують церкву, змивають розп. Тому, звісно, час від часу їй необхідний ремонт. Церква, на жаль, старіється, правда, і дуже багато шпар, де вітер задуває, як би ми не хотіли, не старалися, вітер, дощ, сонце своє робить, і церква стихається, церква просідає. Ремонтні роботи проводилися, була реставрація в 70-х роках, потім пізніше, ще при радянській Україні. Остання реставрація була у 2007-2008 році. Європейський Союз був виділив певні грантові кошти, які були виділені за умови того, що будуть використовуватися тільки автентичні матеріали. Попри всі ремонти, в церкві нема світла та опалення. Холодно та темно. Але не дивлячись ні на що, вірники близько 30 сімей збираються щонеділі на службі Божій. У цій церкві немає світла. Це так само одна з таких великих проблем, тому що особливо в зимній період важко дивитися, співати, тому що холодно як на дворі, так і в церкві. Ну, але і це не зупиняє наших парафіян для того, щоб приходити до Господа Бога.